підопічні Олександра Шестернева у попередньому турі з рахунком 1-5 поступилися Кім Тім. Для Модус X з рахунком 2-0, до речі, Тім Київ – це один із лідерів цього дивізіону. Зараз момент. Удар у виконанні 9-го номера. Олександр Шестернюк у тому матчі забив єдиний гол. Єпіфанцев йому асистував. Пузік теж доклав неабияких зусиль для такого результату. В тому матчі Терекун багато терпів і витратив багато сил. Але попри це... Модус X у минулому сезоні програв усі свої матчі. І зараз команда виступає уже в дивізіоні Urban B, тобто на декілька щаблів нижче в ієрархії нашого турніру. Тренував чи продовжує тренувати, вдасться прогресувати. А зараз момент якраз у Модус X і забиває команда. Про Оксьоненка. Оксьоненко, до речі, кілька якісних сейвів здійснив у воротах Модус X. А зараз, до речі... Але це все одно проходить. От як, наприклад, у європейському футболі. Давайте після цієї атаки Семенов. Ще раз закликаю вас, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube-канал Street Football Challenge Київ і насолоджуйтеся грою своїх улюбленців. До речі, до визначеної мети у 30 лайків нам... Підсумковий результат 0-8. 0-8 на користь підопічних Дмитра Саркіса. Тому вітаємо ЦСКА із першою перемогою в сезоні. І зараз Пузік уже нікуди не поспішає, минають останні секунди. І на цьому все, лунає фінальний свисток, отже Авангард Київ реабілітовується за поразку в попередньому турі від Кім Тім і здобуває перемогу з аналогічним результатом.